Сінтай 244 – універсальний міні-трактор для сільгосптранспортних і комунальних робіт. Він відмінно підходить для обробки землі, збирання врожаю, догляду за посівами, перевезення вантажів, очищення снігу та інших робіт. Міні-трактор Сінтай 244 оснащений трьохциліндровим дизельним двигуном, 24 кінських сили з примусовим водяним охолодженням. Трактор оснащений сучасною гідравлічною системою з двома гідравлічними насосами високої продуктивності. Рульове управління оснащено гідропідсилювачем, що значно полегшує роботу оператора. Паливна система досить проста і надійна, що дозволяє використовувати дизельне паливо з будь-яких автозаправок України. Також дана модель трактора оснащена системою передпускового підігріву для полегшення запуску двигуна в зимовий період. Повний привід та блокуємий диференціал забезпечують дуже високу маневреність, відмінну прохідність і легкість в управлінні. Коробка передач 4+1, однодискове зчеплення, вал відбору потужності 540 обертів в хвилину. Сінтай 244 – простий в роботі, надійний і легкий в обслуговуванні міні-трактор, який підійде для свого поля або саду. Вся техніка проходить якісну предпродажну підготовку. На техніку доставка безкоштовна. Всім дякуємо, з вами були Міні Агро.